слухаючи більшість виступаючих, знаєте, мене складається таке враження, що всі щиро вважають, що це відбувається на іншій планеті. Ви навіть не уявляєте, наскільки це близько відбувається до всіх тут сидячих. Саме тому я, пане спікер, звертаю вашу увагу вже в 20-те і всіх тут присутніх. Верховна Рада України в цьому році зірвала, це весело, звичайно, я розумію, зірвала державне оборонне замовлення. Ми не поставили того, що планували нашу армію для її достойного озброєння. Якщо ви думаєте, що це вас не стосується, повірте мені, стосується. І все-таки хочу, пане Андрію, вас просити поставити завтра в першій половині дня включення до порядку денного закону про спецконфіскацію, який дозволить забезпечити оборонне замовлення і дозволить більше 20 мільярдів гривень направити на підняття соціальних стандартів. Оце буде лакмусовий папірець. Де слова, а де справи?